не уявляю себе без спорту. Футбол – це гра, в якій я можу контролювати свої емоції, грати в команді, добиватися вершин. Спортивні майданчики, спортзал, зал східних єдиноборств – це все для студентів. За фахівцями з IT-технологій майбутнє. Мої друзі вже працюють у різних фірмах, компаніях, отримують достойну заробітну платню. Це найкращий показник високого рейтингу університету. Гранти, міжнародні проекти, стажування за кордоном – це не мрія, а сьогодення студентів нашого вищого навчального закладу. Шкільних років займаюся танцями. Поступивши в університет, зрозуміла, що нашому вищому навчальному закладу може позазрити будь-який столичний виш. Вокальні студії, танцювальні колективи, театральні гуртки, які займають перші призові місця на міжнародних фестивалях та всеукраїнських конкурсах. Студентська ліра, радіо та телебачення. Це європейський вищий навчальний заклад. Мені 18 років. Я енергійна, люблю людей з нестандартними мисленнями, сучасними поглядами на життя. Тому звичайні заняття не для мене. Це нудно. Я обираю тренінги, майстер-класи, квести. Мені потрібні знання, які допоможуть працевлаштуватися, зробити успішну кар'єру. Я шукаю себе і не впевнена у тому, що мій сьогоднішній вибір остаточний. Але в університеті я можу паралельно навчатися на різних спеціальностях, зрозуміти, чого я хочу, та реалізувати свій потенціал. Тут працюють викладачі, які не обмежують, а спонукають до чогось нового, бо самі впевнені, самодостатні та успішні. Обирай осмислено. Навчайся в Тернопільському національному економічному університеті.